З настанням осені дедалі більше людей рятуються від холоду гарячими напоями. Найчастіше це чаї. Вони не лише смачні, а й корисні. Сонечко вже не гріє, на вулиці непривітно, сиро й вітряно. Як тут зберегти бадьорість і спромогтися вилізти з-під ковдри? Чимало людей рятуються якраз чаями. Зелені люблю, ароматні, жасміну, з мелісою, з м'ятою. Малий любить чаї, в основному фруктові. Теж любить. Знаю, що в чаї, особливо зелений, що він і корисний, але не дуже корисний, і кофеїна там багато, і не тільки в каві, а в чаї теж, але чай люблю, ним зігріваюся, без нього ранок не починається, не з кави, а з чаю. Я пробувала карпатський, це таке той краще. Жасміновий? Ну так. Я не прихильник чаю, і чай п'ю рідко. Ну, як і купила, так і п'ю. Так, буває, особливо зимою. Під пледиком. Фруктовим більше. Чорні, зелені, трав'яні, мате, суміші, фруктові, квіткові, пакетовані. Чаїв безліч і кожному до вподоби свій. Вони мають унікальний склад, структуру, неповторний смак та аромат. На Закарпатті дуже популярні трав'яні чаї. Це й не дивно, адже гори, полонини вкриті найрізноманітнішою корисною рослинністю, яку можна використовувати для приготування смачних напоїв. Головне в ній добре знатися. Проте, якщо не до вподоби збирати трави десь в незнайомих місцевостях, можна вирощувати їх вдома. Трави можна, трав'яні чаї робити з будь-яких рослин, з корінців, з малини, із всього, що є у вас в городі, можна використати, звичайно, і зробити фруктовий чай, чи такий трав'яний з пряних трав, чи це буде якісь коріннячка, чи просто ви ягідки самі будете заварювати, і так же само він буде дуже мати чудовий аромат і приємний смак. Поряд з традиційними липою, м'ятою, мелісою та ромашкою популярності набирають і напої з, так би мовити, нетрадиційних для чаїв трав – чебрецю, розмарину, базиліку. Такий чай, напевно, полюбляють 2% людей. Угу. Він на любітеля. Ну, мені він подобається досить. Це саме фіолетовий, тому що має своє фіолетове забарвлення. Цей джаогулан чай рекомендується для спортсменів, щоб після занять зняти цю напругу і м'язи розслабилися. І він, ну, всі майже трави мають зміцнюючий ефект, імунітет покращують. Виявляється, дуже смачним може бути чай із квітів, наприклад, півоній. За кордоном цей напій популярніший, ніж в нас. Проте завдяки своєму цікавому вигляду, неповторному аромату та заспокійливій дії, своїх прихильників він поступово завойовує і на Закарпатті. Так само, як і чай з пелюсток шавлії. Квітки шавлії, шавлія з ароматом дині, дуже її обожнюю, дуже гарно виглядає. В чаї плавають такі гарні квіточки, все їстівне, все ароматне, все використовується, все корисне. Чай у нас зазвичай асоціюється з сухою травою, однак можна для заварювання використовувати і свіжі рослини. Просто варто пам'ятати, що задля насиченішого смаку треба залити окропом більшу кількість чаю. Свіжі трави, вони є набагато... Ну, лайт-варіант, ніж засушені. Сушених потрібно зовсім трохи використовувати для того, щоб був сильний насичений аромат. Угу. І сухі трави ми заварюємо майже окропом. Ага. Тобто, щоб рослина віддала весь свій аромат. І для цього ще краще використовувати подрібнені трави. То тоді набагато швидше буде заварювання проходити чаю. Чай є відмінний приклад того, як можна дбайливо, ненав'язливо і приємно доглядати за своїм здоров'ям. Такі напої можна робити з однієї або з декількох трав, використовуючи готові трав'яні збори і додавати шматочки улюблених фруктів або ягід, або квітів. Однак зловживати ними також не варто. Експерти радять споживати один вид чаю не більше 2 тижнів.